Доброго дня, українці! У сьогоднішньому брифінгу я хочу розповісти про результати ініціативи президента Володимира Зеленського із запровадження в Україні комплексного обстеження новонароджених для виявлення спадкових та вроджених захворювань. Нагадаю, рік тому на День захисту прав дітей президентом було ініційовано збільшення бюджету Міністерства охорони здоров'я у сумі 300 мільйонів гривень із фонду президента з підтримки освіти, науки і спорту на впровадження системи розширеного неонатального скринінгу. Ці кошти були спрямовані на оснащення лабораторним обладнанням експертного та регіональних центрів неонатального скринінгу. Раніше в Україні новонароджені безоплатно перевірялися лише на 4 спадкові хвороби. Тепер безоплатну діагностику розширено до можливості виявлення 21 орфанного захворювання, які піддаються корекції на ранніх стадіях, серед яких, зокрема, спінальна м'язова атрофія, муковісцидоз, дефіцит трифункціонального білка та інші. У жовтні цього року проект запрацював в рамках пілоту в 12 регіонах України – в місті Києві, Вінницький, Волинський, Житомирський, Закарпатський, Івано-Франківський, Київський, Львівський, Рівненський, Тернопільський, Хмельницький та Чернівецьких областях. Чому це важливо? Орфанні захворювання – це рідкісні вроджені або набуті захворювання, які характеризуються тяжким хронічним перебігом, прогресуючим перебігом, супроводжуються формуванням дегенеративних змін в організмі. Запізніла діагностика, зокрема спінальної м'язової атрофії, є головною причиною генетично обумовленої смертності немовлят. Розширення діагностики дозволить своєчасно виявити ризики орфанних захворювань у немовляти, якнайшвидше запобігти їх клінічним проявам та призначити відповідне лікування. Отже, раннє та комплексне обстеження новонароджених для виявлення спадкових та вроджених захворювань врятує багато життів маленьких українців. Як це працює? Послуга доступна в пологових будинках. Забір крові проводять у перші 48-72 години життя немовляти та передають на дослідження до лабораторного центру. У разі, якщо виявлено відхилення від нормальних показників, батьки проінформують про загрозу здоров'ю дитини для подальших досліджень чи призначення лікування експертами медико-генетичного центру. Послуга є безоплатною та гарантованою в рамках пакету «Медична допомога при пологах» за програмою медичних гарантій у медичних закладах. Поруч з кризовим реагуванням на війну ми мусимо думати про майбутнє країни і системні зміни. Вдячна колегам з Міністерства охорони здоров'я, Національної служби здоров'я, всій залученій команді за старт цього напрямку в таких надскладних умовах. Бережіть себе та Україну. Дякую.